Розкажіть, будь ласка, змінилися ключові бюджетні показники у порівнянні з першою редакцією документу? Чи суттєво вона відрізняється від варіанту, який був запропонований урядом? Дякую за запитання. Після першого, власне, варіанту ми розглядали і у парламенті, у бюджетному комітеті проект бюджету на 2023 рік. Народні депутати вносили свої пропозиції, уряд доопрацьовував і, відповідно, вже на друге читання подав трохи відкоригований проект бюджету. Якщо говорити загалом, загальні вектори не змінилися. Все так же в пріоритеті оборона, армія, безпека. На другій частині це соціальні виплати, соціальні видатки, все, що стосується обслуговування Міністерства соціальної політики. Що ж змінилося? Змінилися такі ключові моменти: це як уряд, переглянувши, збільшив дохідну частину на 50 мільярдів, тобто знайшли додаткові резерви, які можуть поповнювати державний бюджет, і в процесі коригування трохи змінилася також видаткова частина. Зокрема, хотіла б зупинитися на такому позитивному, як на мій погляд, моменті, що ми в 2022 році, восени, прийняли, я є також співавторкою законопроекту щодо створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії, який буде направлений саме на відбудову знищеного житла для людей, знищених об'єктів соціальної інфраструктури. І якщо в першому читанні ми планували цей фонд на рівні 19 мільярдів, то до другого читання він змінився до 35,5. Також трошечки зменшились показники інфляції, які будуть передбачені в наступному році. Вони зараз планово складають 28, прошу вибачення, відсотків. І, відповідно, курс долару. Курс долару він складає, якщо планувався до кінця року 50, то зараз ми зупинилися на 45,8. Ну, в певній мірі це впливає на купівельну спроможність наших громадян, на цін. Тому це є така, ну, в принципі, позитивна історія. Трошечки підкоригований прогнозний показник ВВП, який був знижений і зараз становить 3,8. Ну, насправді ми всі усвідомлюємо, що стимулювати і розвивати економіку в воєнний час є дуже складною задачею, не дивлячись на те, що знову ж таки бюджетом передбачені ряд програм щодо стимулювання економіки і збереження кредитної програми 5-7-9 і гранти. Але ми усвідомлюємо, що до тих пір, поки буде йти війна, поки Росія нищить в тому числі нашу енергетичну систему, що впливає на роботу підприємств, говорити про, ну, розквіт зростання економіки доволі складно. На тому ж рівні залишився дефіцит державного бюджету. Він складає, за оцінкою уряду, 38 мільярдів доларів на рік. Це більше 3 мільярдів доларів на місяць, що менше, ніж 2022 році, бо на початку збройної агресії ми мали показник до 7 мільярдів дефіциту. Але тим не менш ці кошти потрібно залучати. В першу чергу ми сподіваємось на безповоротну фінансову допомогу. Якщо ні, то на надання таких кредитів, які будуть а з пільговими умовами, пільговою відсотковою ставкою і б терміном повернення не менше 10-15 років. Тому що після перемоги одразу повернути кредити в такій великій мірі, ну, для держави, яка має відбудуватися, практично нереально. Ну, так, звичайно, там потрібно як мінімум на кілька років реструктуризацію або призупинення Так. робити, домовлятися з кредиторами. А, дивіться, а от ви заговорили про дефіцит державного бюджету. А, якщо я не помиляюся, цьогоріч він складає понад 30%. А, на наступний рік проектом держбюджету закладено дефіцит на рівні 20,6%. А за рахунок чого, за яких умов Україна зможе реально скоротити от цей дефіцит?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо в цифрах, то повинні ми всі усвідомлювати, що на сьогоднішній день доходи державного бюджету становлять рівно половину від видатків. Тобто ми маємо доходну частину в районі 1,3, видаткову 2,6. Тому це дуже велика сума коштів. І як я вже наголошувала, я це питання в тому числі на представленні бюджету задавала пану Марченко. Ми, коли їдемо парламентськими делегаціями, коли працює Кабмін, Мінфін, ЗВЕП з іншими великими донорами, президент, ми просимо, як я вже зазначала, або безповоротну фінансову допомогу, програми, які, наприклад, орієнтовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб, пенсіонерів, малозабезпечених верств населення. Тобто міжнародні організації часто надають такі, знаєте, векторні допомоги. Або це кредитування з пільговими ставками і терміном повернення. Якщо ми говоримо досвід 2022 року, то в середньому ми отримали для покриття нашого також великого дефіциту державного бюджету половину це на безповоротній основі, і половину це кредити із лояльним терміном повернення відсотковою ставкою. Тобто, якщо говорити про соціальні видатки, то можна говорити про те, що вони будуть забезпечені і профінансовані урядом в повному обсязі на наступний. Ну, як так, якщо ми говоримо, то після власне сектору безпеки і оборони другим по кількості видатків є Міністерство соціальної політики. І приріст бюджету Міністерства соціальної політики в порівнянні з 2022 роком більше 20%, що передбачає повне покриття усіх соціальних видатків, виплат для малозабезпечених верств населення, покриття пенсій. А якщо говорити про освіту та медицину? Є часткове скорочення рівня освітньої субвенції, але тим не менш вона збережена. Збережені основні видатки, захищені статті, які стосуються оплати праці вчителів, ну і функціонування системи освіти, те, що стосується медицини. І я, наскільки розумію, то обидва міністерства освіти і науки і Міністерство охорони здоров'я вони знаходяться в повному конструктиві з Міністерством фінансів, і коли вони подавали бюджетний запит, вони його формували із реалій. Тому що знову ж таки, якщо ми говоримо про скорочення освітньої субвенції, нам часто закидають опозиційні партії. То це в тому числі пов'язано з тим, що велика кількість наших діток, на жаль, мусять навчатися за кордоном. Багато вчителів виїхало, і на багатьох тимчасово окупованих територіях ми не проводимо навчання, особливо там, де є високі ризики. Тому є моменти, коли власне Міністерство освіти і науки, користуючись своїм баченням і статистикою, все ж таки, напевно, зменшило той бюджетний запит, який стосується цього. Але в той же час я хочу наголосити, що держава поставила в пріоритет, що всі захищені статті видатків, а це заробітні плати наших лікарів, медиків, людей соціальної сфери, мають бути покриті в повному обсязі. І ви також згадали про фонд ліквідації наслідків російської збройної агресії. Чи вже остаточно визначилися із джерелами наповнення цього фонду? І яку суму ви розраховуєте акумулювати? І як визначатимуться пріоритети при розподілі цих коштів? Ну, по-перше, він після другого читання склав більше 35 мільярдів. Головним джерелом поповнення це будуть російські активи, які, ну, власне, ми вилучаємо саме на користь України. Що стосується пріоритетом, там чітко визначені напрями, на які буде спрямована в даному випадку кошти цього фонду. І в першу чергу це відбудова зруйнованого житла для людей, тобто які втратили, це відбудова об'єктів критичних соціальної інфраструктури, це лікарні, школи, тобто все те,
що дозволить людям повернутися у відвоювання нашими славними Збройними силами України міста, містечка, селища і продовжувати відновлювати своє життя, навчання, роботу і взагалі відроджувати країну. І ще одне запитання до вас. Чи передбачені додаткові можливості для власних заробітків країни? Принаймні, можливо, скасування частини невмотивованих пільг. Або ж згадується, зокрема, рішення парламенту про те, щоб відновити там з липня оподаткування імпорту. Або ж осіннє повернення акцизу на пальне. Які, можливо, є ще такі джерела для поповнення бюджету? Власне кажучи, в першу чергу ми розраховуємо все ж таки на поступове відродження економіки і створюємо для цього передумови. Як я вже зазначила, ми залишаємо програми, які стимулюють розвиток бізнесу, хоча б не в той мірі, якій би нам хотілося, але тим не менш ми не забуваємо про них. Ви абсолютно вірно сказали, ми повернули акциз. Що стосується безпосередньо з'ясування, наскільки пільги вони відповідають, то зараз є певна реформа, коли, наприклад, ті ж самі субсидії будуть обліковуватись, нараховуватись Пенсійним фондом України, тобто певна уніфікація для того, щоб дійсно розуміти, що люди, які отримують ці пільги, вони можуть на них претендувати. Тобто, в кожній фактично сфері парламент, уряд здійснює певні кроки для того, щоб дійсно держава мала власні кошти і максимально могла забезпечити себе самостійно.